За словами нардепа, попри існуючі проблеми, патріотичний дух житомирських військовослужбовців надзвичайно високий. Патріотичний дух дуже високий, намагання зробити все те, що залежить від наших військових сьогодні, дуже велике. Сьогодні люди дійсно відчувають проблеми. Проблема з тим, що їх звільняють з попередньої роботи, в тому, що вони не отримують той заробітної плати, яка сьогодні задекларована, в тому, що сьогодні вони не розуміють, яким чином їм закрити ті фінансові проблеми з кредитуванням, з орендою житла. І це ми будемо вирішувати саме на цьому тижні новим законопроектом, який дозволяє сьогодні чітко дати забезпечення нашим мобілізованим громадянам. На думку Геннадія Зубка, Верховна Рада сьогодні повинна зробити все, що від неї залежить, аби зміцнити Збройні Сили України і захистити громадян. Але наразі не менш важливо вести перемовини з людьми, які проживають на сході та півдні країни, щоб не допустити кровопролиття. Ми повинні втримати державу саме в той території, яка сьогодні є. Це головне завдання. Це завдання, яке може вирішуватися не тільки антитерористичними операціями, а й саме головне – переговорами. Переговорами, в першу чергу, з людьми, які просто живуть і працюють сьогодні на Сході. Якщо ми отримаємо сьогодні підтримку саме людей, які живуть на Сході, на півдні України, ні про який сепаратизм мови йти не буде. Геннадій Зубко зазначив, що по мірі можливості влада намагається вирішувати проблеми української армії. Народний депутат висловив сподівання, що незабаром ситуація в країні нормалізується, після чого можна буде підійти до цього питання системно і провести повну реформу Збройних сил України.